Чочно. Валасики – наше містечко. Якщо взяти по території, то ви вдумайтеся у це, що 132 квадрати, 1000 квадратних кілометрів займає Верховинський район. Верховинський район займає за рахунок лісів, за рахунок полов'єн і за рахунок, будемо казати, місцевості. У нас є 22 сільські ради і одна називається селищна рада. Ми є Верховинський район, але не місто Верховина, а селище міського типу Верховина. Нам єдине, що не дозволяє, це населення. Якщо бути точними, населення Верховині складає 5750 по останньому перегляду. І Верховинський район трошки більше 32 тисяч чоловік. Ви можете зрозуміти, як це важко. І саме для Гуцулю, для людей Верховини, котрі живуть у нас, це була трагедія, коли безсмертний хотів зробити реформу. Коли хотів об'єднати такі маленькі селища, як приєднати до Косівської і частину до Яремченської міської ради. У нас саме найдальше село, називається Пробіна. Відстань, ви можете уявити, які у нас дороги сільські, 52 кілометри. Інше село, Буркут, ще скільки кілометрів. І ледве нам вдалося доказати, і слава Богу, що ця платформа, реформа, верніше, не відбулася не тільки у нас, а будемо казати, ще багато на Україні. Якщо би довідку якусь простеньку треба було взяти, треба, напевно, було день їхати до Косова і день назад. Сполучення на сьогоднішній день в Верховині складає тільки автобус. Тобто з колії у нас не було. Колії везли австрійці, вони провели мало колійку, є таке село Кривополе або Ворохтянський перевал, хоча вона функціонувала трошки коротенько. Саме найближча залізна дорога знаходиться у селищі міського типу Ворохта. І саме найближчий аеропорт знаходиться в місті Івано-Франківську. Так що трошки у нас є далеченько. Містечко у нас компактне. Містечко у нас компактне, містечко у нас маленьке. І сьогодні ми з вами сталися напроти церкви, автокіпельної церкви Святої Марії Богородиці. Вона побудована недавно. Раніше церква була там, де знаходиться, ззаді вас знаходиться Верховинська районна державна адміністрація і Верховинська районна рада. Якщо ви звернули з лівої сторони, був пам'ятник воїнам радянської армії і перед самими адміністрацією закопаний хрест. Закопаний хрест, на тому місці була церква. Будемо казати, в 90-х роках, коли прийшла незалежність України, не доцільно забули перерубати. В один момент, поки не було церкви в Верховині, в конференц-залі там було відкрито для служби Божої. Після того, ну, Катя, за кошти парафіян, за наших людей, громад, колядників, у нас дуже багато традицій, колядників, збирали кошти. І на сьогоднішній день побудували храм Божий великий, він у нас функціонує. Ну, він трошки, робота функціонує не так зовсім, як у містах, тому що у нас люди, церква, служба починається, будемо казати, один раз, а не два. Вона в неділю починається об 11 годині. Чому в 11 годині? Тому що рано господарю треба дому встати, накормити сім'ю, що ж приготувати їсти. І ще не маленький кусочок піти до церкви. Бо якщо ми зараз з вами побачимо, ззаді з церкви нічого не видно, але бачите, гора Пушкар. Це саме найближча гора, яка знаходиться на базі. Вона знаходиться 816 метрів над рівнем моря. Зараз ми стоїмо 600. Перепад 216 метрів, я маю на увазі, над рівнем моря. Затим гору Пушкар відкриваються просто ще інші гори. Як правило, там є село Замагора. І всі прилеглі території будиночки приходять в Верховинську церкву. У нас є вулиці, але у нас вулиці дуже маленькі. У нас краще бути по присілку. Тобто присілок Пушкар, присілок Швейкова, присілок Жаб'ївський Покір. Що саме головне, аби було на присілку? Перший – фельдшер, медик. Любить для себе час, може приймати вплоть до того, що жінки, щоб умів прийняти роди. Друге, має бути місар. Худоба в лісі, випадково може чи захворіти, чи просто ламати ногу. Це має моментально зробити забой, і щоб то м'ясо господиня розробила, положила його в банке, покоптила, засолила, щоб воно просто не пропало, будемо казати. І на кожному горі, будемо казати, є у нас люди, як із дипломами, так і будемо казати, без дипломів, але добре розуміють цю школу. Прямо у нас був будинок культури. На великий жаль, він два роки тому назад згорів. Лишилося одно співуче поле. Це у нас тут проводяться, будемо казати, такі концерти. Хто приїжджає, якісь урочистості, ну, як правило, кошту немає. Ми сподіваємося, що у нас буде не менш красивіший будинок і все буде ззаді. А от ззаді таке, знаєте, таке воно сиво називається Верховинська середня школа-інтернат. Якось її так прозвали, хотіли вже її перейменувати. Чому школа-інтернат? Це не та школа-інтернат, що діти знедолені. Діти навчаються тих дітей, котрі проживають в горах. Вони в понеділок приходять до школи,
харчуються і тільки до п'ятниці, і тільки на вихідні ідуть додому. Уявляєте, якщо б дитині треба було піти до школи, то це півдня туди, пів назад, а ще беремо зимню пору року, у нас як правило влітку є канікули, то це би просто неможливо. Ну, зараз ми трошки з вами пройдемося, наші задіви подивиться.